На диво слухняний Бося. Дем. Ході. Пішли. Ідемо до вечок. Будеш кубочки. Ідем, ходім. Ходім, іди сюди. Будеш чемно гуляти, будеш довго гуляти зараз. Ідуть всі. Наглота. Помічники, іди. Шиловна. Наглота, ти що робиш? Шило. Ти наглота. Нашли зерно. Знаєте, де шукати. Що ти робиш? Кич. Поки нема людей, на лугу пасеться лелека. Клас. Ну, я раз вылез. Капибары, иди. Давай. Ну, ай, молодчинка, на. На тебе, что ты там топчешь. На. Кто еще? О, давай. Іди сюди. На. О. Тільки сушок немає, бо вас налізло. На. Ти вже хочеш жерти. На. На. Упав. Бачиш? На. Ох, скільки вас тут налізло. На. Точно все.